грає пушки. От, і каже тако, і, чи вечором їде, і затримається, або тако, забавить пушку на, вєш, по стороні. І не подивіться, чи самохід, тако, їде, то каже. А там ще рожа? Фамілію мою носить. Демляє. Курці виходять. Фамілію свою. Ще смітники вибере подавали. І каже, їхав її дома. Ну, в Нінушек їхав. І так йому виїхав, що вони його чуть не потрончив. Каже, я висів з того самохода. Як дав копав страху, то каже, здорово, ну то ж би відповідав, ти рано везе, ми її часом їдемо, то рано везе, чи на вечір везе булки. Цілу тою жовту рекламувку з рано везе булок, розумієш, на вьоску. На вьоску, запасено. Він може на ринку купити. Я не знаю. Може, хто нас збирав? Не знаю, везе сюди, розумієш, і вечірком вже темно, а він їде з поворотом. І тебе тако перед самоходом. О, я Крися каже, що є до Бєльська, і я до Ворги. А там ПКС йде рано до Ворги. І я вже стою, а іноді ще не було. А я дивлюся, який це йде. А я ж його знаю добре. А він із торбою, і в кожний кош йде і бере той хліб, і все. Він його наложив, ну, дівчата купила, така довга, така пахнуча. А він накрити купила, але можна зелену, він розав. Вони Васьові наклали там чогось, то його там корови хворіли. Є на хідальні кузні. Ну, але Васьові щось сказав, що то є яйця ті, які вони знайшли. Штури не беруть, ніхто не бере. Сховати його і там, де паліться вогонь. Там, де паліться вогонь. Вася як повісив? Кинуть в коміну. Другого дня чи третього умерла. Так, Янчала виходила на двор, Янчала, що їм так саме боліло. Що так, а він, то ми дурні. А в нас так перед Брункою лежало, що вольки, може, 3-4 літу. Нас один рот тако, нас два загонці там за кіблем города. На одну лежить яйко, тіле, жито п'ятка посіє, я переросла трохи. А на другому розбіся, але ровно ті яйця на торці тебе. Ні ворона не забрала, нічого. І як так, що нам то ворони заберуть, украдуть, а то нічого. Стара, ні, то не забрала. А тепер у хлівчикові лежить, штуре принесли, то й лежить. Штурко принес, то й би, а то ніч не зачепить. У нас коло бронки лежало і ще. Та я посварилася. Я не посварилася, Кожина. Посварилися, там яйця продавала, а от я до мене мої зібрати, то я кубочкова така. Я тобі внесла і ця коло бронки положила. То ніхто не дав, що положив яйця, ну хто ж положив яйця? Ну я вийшов, кажу, той Мірці, кажу, то твоя курка внеслася, може, Олеся? Вона каже, ні, мої кури не йдуть на вулиці. Але йшов Геню з млечарні, взяв ногою, розбив. Напротив нас. І то зараз я тут малую самохід не задушив.